Давай!
Так як у нас в районі мало розвинутий футбол, хлопці звернулися, щоб для підтримки молодого покоління, щоб на розвиток футболу цього. І команду хлопці, щоб в районі теж треба зміцнити. Ось так і вирішили.
Обязательно ставим, щоб хлопці працювали над собою і показували не тільки в районі свої досягнення, а й на область виходили. Надіємося, і будемо розвиватися в тому напрямку, щоб хлопці були задоволені і так само люди були задоволені. Ну, надіємося, що сьогодні виграємо. З командою вже 2 роки. Ну, поки що, якби награємо ми колектив, рухаємося. Важко, звичайно, грати з сильними командами такого рівня, але оскільки у нас задача не місця призові, у нас задача сьогодні це розвиток і популяризація футбола, тобто залучення чим більшої кількості молоді, щоб вони приходили на стадіон, щоб вони бачили дійсно хороших, якісних гравців. І відповідно ми віримо в те, що воно дасть результат з роками. І думаю, що Демидівщина не одного хорошого футболіста в рівні області ще побачить. Сьогодні говорити про другу лігу, сьогодні це, в принципі, рано, тому що демидівський футбол сьогодні, він не є наскільки масштабним, не вкладається в нього сьогодні достатньо коштів, не зацікавлені в тому люди. Ми таку людину, звичайно, знайшли, і ми дуже дякуємо, що ми, якби ми не просили кошти, ми просто показали ідею, і ця ідея знайшла підтримку, тобто, ну і я думаю, що з часом це можна, адже у нас є ще одна команда в районі, і там є декілька доволі непоганих виконавців. Я думаю, в перспективі це можливо було би, але тут знову ж таки дуже багато факторів. Ну, з командою ФК Демидівка в нас відносини налагоджуються, а спочатку, звичайно, команда, яка лідер районного футболу, вона, скажімо так, досить обережно і жорстко ставилася до нас. В плані того, що і, ну, скажімо так, і в ігрових моментах, і поза них. Але сьогодні ми бачимо, що налагоджуються, скажімо так, відносини у нас дружні, дійсно будуються вже обома колективами і представниками обох колективів. І в нас, ну, в принципі, доволі такі непогані відносини, як на футбол. Футбол у нас же ж війна сьогодні, і завжди він таким був. Тому, в принципі, я скажу, що ситуація у нас доволі таки дружелюбна. Ну, ви знаєте, за наколос ставимо ми задачу попасти в троєчку, зайняти призове місце, звичайно, але, звичайно, будемо боротися. В першу чергу я хочу наголосити, що головне – це якісний футбол, хороший футбол. Головне, щоб він подобався вболівальнику, подобався самим гравцям, відповідно, і тим людям, які нам допомагають. Результат він прийде, результат він не забариться. Ми в то надіємося і дуже в то віримо, скажімо так. Але все з часом. Не можна ставити результат, коли починаєш з нуля. Ну, відповідно, я кажу, що дуже вдячний за підтримку, якби, ту, що ми маємо спонсорську, що ми маємо розуміння, що немає на нас ніякого тиску, ми спокійно займаємося своєю справою і чекаємо разом зі своїм спонсором, чекаємо успіхів. Нас було 2 спортивних школи, одну з них ліквідували, скажімо так. Ну, перша причина того, що занепав футбол, це відсутність робочих місць на місцях. Ну, в нас, в принципі, в регіоні. Тобто, з чим це пов'язано? Немає таких масштабних підприємств, де би люди, яким за 18, які там отримали якусь базу, могли би лишатися і працювати, і, відповідно, грати в вільний час футбол, займатися ним. У нас цього немає, тому одну спортивну школу в нас ліквідували, відповідно, мала кількість населення в районі. І щоб тут мати якість, тут потрібен час. Потрібно дуже багато працювати і, ну, чекати, що щось зміниться відповідно в країні, і, ну, і у футболі районному також. Дивимося, шукаємо молодих гравців, даємо їм грати на рівні району. Але давали грати, в принципі, і на колос минулого року молодим гравцям. Но сьогодні ми трошки усилили команду, взяли футболістів, які мають пристойний рівень. Ну, будемо дивитися, що з цього вийде. Ми думаємо, що ці люди, які прийшли з дружньої команди нашої, взагалі з Млинівщини, що вони підсилять, що вони додадуть видовищності у грі нашої команди. І, відповідно, виграють від того усі. У нас була ідея це залучити якомога більше людей і
щоб вони мали чим займатися у вільний час, скажімо так, відповідно. Ну і ідея сама, якщо вже брати так більше в конкретику вникати, це є побудова футбольного клубу. Але тут вже, бачите, нюанси розказувати це дуже довго. Ну я скажу, що футбольний клуб повинен бути таким, де люди не грають за гроші, їм створюються умови. Відповідно, їм, от як ми, наприклад, ми маємо умови, але ми ніколи не грали за гроші. Ми не маємо, звичайно, відповідно такого рівня, щоб грати за гроші. Але в нас ідея така, що футболісти, навіть якщо вони привозні, вони не повинні отримувати ніяких коштів, вони повинні грати в першу чергу в футбол. Від якого будуть вигравати всі. В нас стосовно цього, у нас чітка своя позиція, що у нас люди за гроші не грають. Ми маємо умови, ми маємо м'ячі, ми маємо гроші на виїзд, ми маємо гроші на водичку. Це все розраховано в нашому бюджеті, але там не проплачено, не прописано точніше, що люди повинні грати за гроші. Розумієте? Тобто я думаю, що це є правильно, в принципі, і така наша позиція. І добре, що ми знайшли людей, які відгукнулися, яким виходить пограти, і які мають бажання і поважають нас і нашу команду. Першочерговий плюс, про який можна сказати, це ми збили колектив. Ми почали з нуля, у нас не було жодного гравця, який має рівень гри високий, скажімо, і грав в подібних турнірах. Ми не мали таких гравців. І люди у нас різного віку, якби, і ми збили колектив. І ми маємо сьогодні тих 7-10 чоловік, тобто які вже розуміють, що є команда, які один одному допомагають. Скажімо так, які один одного підтримують, і відповідно і на полі це також відзначається. Це помітно, що є команда, є колектив, а не кожен грає на себе. Козин – це доволі така, ну, команда, по-перше, Козин сильна, це треба відзначити. Там грають люди, які мають досвід, які грають руками. Команда досить таки з характером, доволі така вона специфічна. Команда вміє завестися, команда вміє робити результат. Але стосовно наших зустрічей з ними, то хочеться сказати, що ми зазнали двічі розгромної поразки від Козину минулого року. Але це вже минуле, і зараз ми це все забули і дивимося з оптимізмом вперед.